Наш журнал звернув увагу на проблематику охорони праці в період капіталізації. Висновки робити рано, але тенденція помічена така. Замість забезпечення системи охорони праці, власники підприємств займаються підкупом контролюючих органів, бо хабарі їм коштують дешевше, ніж створення безпечних умов праці. Ну а в разі нещасних випадків власники роблять все, щоб перекласти вину на постраждалого робітника. Наприклад, довести, що він був на підпитку або ще щось. В хід пускаються липові аналізи, лжесвідки, використовується шантаж, погрози, підкуп, вводяться заднім числом інструкції, накази, наймаються необтяжені моральними принципами юристи. Виплати відшкодувань сім'ям на час лікування чи з інвалідності годувальника – явище настільки рідкісне, що можна вважати його винятком, ніж правилом. Саме про такий випадок йдеться в нашому сюжеті. Чотирнадцятого серпня 2017 року на машинобудівному заводі в селищі міського типу Гребінки Київської області під час робочої зміни загинув робітник – слюсар Микола Іванович Нестеренко. У свідоцтві про смерть сказано, що він помер внаслідок розтрощення численних ділянок тіла. Ми вже знаємо, що на нього впала труба. В той же день Васильківська поліція відкрила кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 272 статті Кримінального кодексу України. Керівництву заводу закидали порушення правил безпеки під час виконання працівниками робіт з підвищеною небезпекою. Суспільство і рідні Миколи Нестеренко очікували об'єктивного розгляду обставин загибелі, але в серпні вже минає 2 роки, а слідство все ще триває. Підозріло довго, як для такої справи, а ще більш підозріло було почути про стадію алкогольного сп'яніння загиблого. Також насторожувало, що керівництво заводу до цього часу не виконало обіцянок, що давалися дочці пана Нестеренка. За формою власності завод – приватне акціонерне товариство. Від року загибелі слюсаря Миколи Нестеренка дотепер підприємством керує голова правління пан Майструк. У членів правління і наглядової ради майже у всіх вища освіта. Великий стаж роботи в галузі, тобто люди на своєму місці, фахівці, одним словом, не гопники. Акціонера Ігора Валентиновича Шуцького заочі називають власником заводу, бо в нього найбільший пакет акцій – майже 95%. Пан Шуцький – відомий в Україні бізнесмен. На початку року, в якому загинув слюсар Микола Нестеренко, його ім'я фігурувало у всіх новинах, бо пан Шуцький усього за 12,5 мільйонів доларів придбав російського «Лукойла» майже половину підприємства «Карпатнафтохім». Окрім того, Ігор Шуцький є кінцевим бенефіціарним власником, контролером інших підприємств. Має безліч патентів, майстер спорту з пілотування літаків, блискуче грає на піаніно, тобто людина культурна, обдарована і, зауважимо, теж не гопник. Тоді що не так з керівництвом заводу? Чому по їх співчуття і обіцянки дочка загиблого слюсаря Миколи Нестеренка мусить звертатися до суду? Ці малюнки з Васильківського міськрайсуду. Богиня Феміда виглядає на них дещо гламурно. А от в її володіннях мало що змінилося. Ті ж самі рутинні ритуали по з'ясуванню, хто винний. Аж ось суддя в одязі з сердечками. Цікавий портрет. Мабуть, це взірець правосуддя. Так бачать діти. А як воно насправді? Сталася така ситуація. В 2017 році в мене загинув батько на підприємстві. Час робочого дня. Миколі Нестеренко, батькові Оксани, було неповних 45. Останні роки до самої смерті вони з Оксаною жили у цьому гуртожитку. Миколи Іванович Нестеренко віддав підприємству 12 років, а також своє життя. Буквально, на жаль. Як же поставилося до цієї трагедії керівництво? Я на той час була вагітна. Ніхто із підприємства не приїхав, не повідомив мені. Я дізналася від других людей, що в мене тато загинув. Я на той час перебувала у лікарні.
Після того, як мене виписали з лікарні, до мене так ніхто і не прийшов, нічого мені не пособолізнував, нічого мені не сказав по ситуації, як все відбулося. Тобто усе керівництво знизу доверху виказало байдужість. Виходить, ані дипломи, ані звання, ані гра на піаніно не сприяють людяності і милосердю. Вони допомогли з похованням, вони поховали за свій рахунок, і після цього вони нічим більш не допомагали. Вони казали, що будуть допомагати, але так нічого. Оксана тяжко переживала смерть батька. Вони були друзями. Він завжди підтримував її, допомагав порадами і грошима, був єдиною опорою. Дуже чекав онука, казав, що буде його виховувати. Залишився онук, якого... Добре, вибачте. В загибелі батька Оксана винила завод. І те, що заводські за весь час не спромоглися надати їй якусь допомогу, кинули на призволяще з маленькою дитиною, без коштів, у гуртожитку, пригнічувало її, приводило в розпач. Вона витерпіла 1.5 роки, а потім вирішила діяти через суд. До нас звернулася громадянка, батько якої постраждав на виробництві. Тобто стався нещасний випадок, в зв'язку з чим дана людина померла. Вона попросила нас, щоб ми захистили її права та інтереси, стягнули з підприємства матеріальну та моральну шкоду. Ми подали позов, звісно, і наразі відбулося судове засідання. Ми всі побачили, як представники відповідача нехтують процесуальними правами та зловживаючи, намагались затягнути розгляд справи. Наразі суд задовольнив наше клопотання про витребування документів від підприємства, а саме доказів, на підставі яких дана особа працювала, особа, яка померла, працювала на цьому підприємстві. Ось список цих документів. За ухвалою відповідач мусить надати їх на наступне засідання. Їх дуже багато. Це перемога адвокатів-позивача. Маленька, але дуже важлива. Між документів є акти, в яких зазначено, що основною причиною загибелі Миколи Нестеренка є порушення технологічного процесу. До супутних причин комісія віднесла невиконання вимог інструкції з охорони праці, порушення трудової та виробничої дисципліни і, увага, невиконання вимог посадових обов'язків. А саме, за інструкцією, небезпечну роботу батька Оксани мусив контролювати керівник. Наразі це бригадир Шендеровський. Але Шендеровський на той час був у відпустці, а начальник цеха Онищенко мало того, що нікого не призначив на його місце, а ще й сам під час виконання небезпечної роботи пішов на планерку управління. Оце таких умов і загинув батько Оксани. Стратегія заводу і адвокатів – ізолювати гарячі документи від позивача. І таким чином мати змогу відхилити позов про матеріальну моральну шкоду. На порядку. Оскільки таких доказів немає, вважаємо, що суд має діяти відповідно до інших доказів ЦПК і не приймати вказані докази у стороні, яка відповідала за цінності доказів в іншому часі. Саме для цього адвокати Віталій Мороз і Сергій Перепелиця нехтують процесуальними правами і роблять все, щоб затягти розгляд справи. Доказ не може бути поданим встановленим законом строк з об'єктивних причин. Учасник справи повинен про це письмово повідомити суд та зазначити доказ, який не може бути подано, причини, з яких доказ не може бути подано в зазначений строк, доказ, який підтверджує, що доказ дійсно зазначений. А ось їх реакція на появу нашої камери ще до початку засідання. Не зобов'язані. Ну покажіть, я хочу знати, кому ви дали посвідчення. Хто ви? У вас є повноваження перевіряти? Я учасник процесу, а ви мене знімаєте. Це відкрите судове засідання. Ви головуючий? Ви головуючий в даному судовому засіданні? Засідання не почалося, це во-первых. Во-вторых, є ЦК, знаєте, такий цивільний кодекс, є така книжечка толста, втора конституція. Ви юрист? Я бачу, ви грамотно. А як ви думаєте? Так? А тоді прочитайте 34 статтю Конституції України. Да, і що ж ви говорите? Ну ви ж юрист, ви ж повинні знати. Ну ви ж ссилаєтесь на неї. Так, я ссилаюся. 34 стаття Конституції, так. Що вона говорить? Ну так почитайте. Ви ж юрист, ви повинні знати. Ще раз під відеозапис прошу вас припинити відеозйомку мене як фізичної особи.
Я не може, мої дії можете оскаржити в суді. Обов'язково. Тільки представтесь, будь ласка, хто ви і на якій підставі здійснити зйомку. Я зобов'язаний вам представлятись. Я зобов'язаний вам представляти. У вас є такі повноваження встановлювати мою особу? Ви порушуєте мої права на даний час. Зверніться до суду.